Ідея відкрити пральню на базі міської лазні номер 1 виникла в березні цього року, коли сюди стали приходити безкоштовно митися вимушені переселенці. Тоді люди, які користувалися послугами лазні, стали звертатися з проханням попрати свої речі, розповідає Віталій Присяжнюк, директор комунального підприємства «Чайка», куди входить лазня. Можливості на підприємстві такого не було, і ми почали шукати, хто може посприяти нам в цьому. І міжнародна організація з міграції посприяла в встановленні такої громадської пральні. Ми розробили проектно-кошторисну документацію, розробили програму, як воно взагалі має відбуватися цей процес. Наразі в громадській пральні 3 пральні і 3 сушильні машини. Максимальна завантаженість – 8 кілограмів. Працюватиме вона з графіком роботи лазні в п'ятницю, суботу і неділю за попереднім записом та системою самообслуговування. На ремонт приміщення та закупівлю обладнання витратили 300 тисяч гривень коштів Міжнародної організації з міграції ООН, розповідає її представник Юрій Семенов. Допомогу в ремонті нам посприяли з Євросоюзу, а постачання обладнання американські колеги. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук говорить, приміщення обладнане під 7 пральних та сушильних машин, поки міська влада буде моніторити попит на прання та потребу в збільшенні обладнання. Місто, в свою чергу, бере на себе обов'язок за кошти міського бюджету безпосередньо здійснювати прання, тобто компенсувати комунальному підприємству витрати на прання одягу для внутрішньопереміщених осіб. Хмельничани зможуть випрати свої речі за 75 гривень. Наразі адміністрація міської пральні веде перемовини з Міжнародною організацією з міграції, аби дозволили безкоштовно прати свої речі учасникам бойових дій та бійцям територіальної оборони. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.